Тут прозвучала фраза, що Путіна, виявляється, там винудили до миру. Ну, це, напевно, приблизно так, як Гітлера в 38-му році в Мюнхені винудили до миру. І десь приблизно так само, напевно. Але, насправді, от про що ми говоримо? Ми говоримо, домовились, значить, з Путіним, вони змушені будуть виконувати. При цьому всі погоджуються, що Путін, йому вірити не можна, жодному слову. Тобто, ну, про що ми говоримо? Ми трошки говоримо про якісь речі, які між собою абсолютно не стикуються. Так само, от ми прийняли закон про об'єднання громад, і тепер, напевно, російські війська на Донбасі розвернуться, скажуть, ну да, дійсно, ви прийняли закон про об'єднання громад, війна вже не має сенсу. Ну, це ж абсурд. Ми прекрасно розуміємо, що ця вся війна, це не є внутрішній конфлікт в Україні. Це є зовнішня агресія Росії по відношенню до України. Мета Путіна – втягнути нас в свою оцю от збочену реальність, в якій в Україні йде громадянська війна, а Росія тільки гумконвої привозить і допомагає мирним мешканцям. Оце от його мета, і в тому числі частково цими от домовленостями він цю мету імплементує, скажімо так. Тому що замість того, щоб зразу визнати ці райони, які зараз не контролюються Україною, окупованою територією, пішли на ці домовленості, тепер вони там звучать окремі райони Донецької, Луганської області, тепер йде мова про те, що там якісь вибори мають відбуватися. Які вибори там можуть відбуватися? Хто? Як? Про яку амністію може йти мова? Амністія тих, хто стріляв по жилим квартирам. Партія Свободи там точно не зможе участвувати. Та не те, що та ні одна українська партія. Наступне питання без личних нападок. Те, що ми говоримо про якесь припинення вогню і так далі, і тому подібне. Ну, ми ж бачили, вже в одній мінській домовленості були. Там теж було написано припинення вогню. Ніякого припинення вогня не було. Да, може, інтенсивність трошки менша була 4 місяці. Але що зробила Україна за 4 місяці? Проводила вибори і домовлялась про коаліцію. Замість того, щоб збільшувати свою обороноздатність. А Росія там в той час нарощувала своє групування, розогнала Махновщину, створила там чіткі воєнізовані структури і так далі. Тобто ми зараз маємо розуміти ситуацію. Ми зараз, це і навіть Порошенко про це сказав, що до миру ніякого ще мова не йде. Треба чітко розуміти, що сьогодні всі сили України мають бути кинуті на посилення нашої обороноздатності. Всі сили мають бути створені для того, щоб посилювати і міжнародну блокаду Росії. Але головне, Путін намагається втягнути нас в свою реальність. От помітьте, питання Криму взагалі там уже не стоїть. Розумієте, яка ситуація?